31.05.2024 року Кабінет міністрів України прийняв рішення про підвищення тарифів на електроенергію для побутових споживачів. Із 1.06 електроенергія складає 4 гривні 32 копійки до 30 квітня 2025 року. Прийнятий також диференційний підхід для споживачів, які використовують електроопалення. Для них є пільговий тариф до 2000 кВт-годин на місяць, починається з жовтня місяця, закінчується квітнем включно 2025 року, і він складає 2 гривні 64 копійки. Також озвучу стосовно розумних лічильників, так називаємих диференційованих за періодами часу. З 23 години по 7 годину ранку вартість електричної енергії на 50% нижче, ніж фіксований тариф. Сьогодні питання відповідального і ощадливого споживання електроенергії актуальне як ніколи. Через спеку зростає користування кондиціонерами, а це одне з найбільш потужних побутових електроприладів. Відповідно, зростає навантаження на об'єднану енергосистему. Тому ми ще раз знову і знову просимо, якщо є можливість, не користуйтеся кондиціонером. Якщо вже спека вас змушує увімкнути кондиціонер, будь ласка, прослідкуйте, аби одночасно із ним не працювали інші потужні електроприлади. Періодично вже заявлені графіки скорочуються, тому що ми бачимо, що рівень споживання електроенергії навіть трохи нижче, ніж було спрогнозовано заздалегідь. Так, ми бачимо, що люди ставляться відповідально.